«Полюби долю» – саме таку назву має громадська організація, яку заснував військовослужбовець Юрій Гапончук. Вона спрямована на реабілітацію та соціалізацію ветеранів війни через спорт. Таким чином вони зміцнюватимуть своє здоров'я та покращуватимуть емоційний стан, спілкуючись з однодумцями. Поштовхом для заснування цієї організації були саме навчальні тренувальні збори, на яких я приймав участь. І там я побачив, де всі ветерани, коли там спілкуються між собою, коли їх багато, і в кожного однакові думки, десь однакові проблеми, можливо. І коли вони спілкуються, вони зовсім по-іншому дивляться на світ, вони зовсім по-іншому хочуть жити. І якби от це мене якраз наштовхнуло на таку ідею, щоб створити громадську організацію саме в місті Івано-Франківську та області, для того, щоб залучати ветеранів саме до спорту і до їх соціалізації в нашому суспільстві. Одним із видів спортивних навантажень є тренування у спортивному залі. Доєднався до них ветеран війни Андрій Бойчук. Під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку отримав поранення, після чого йому ампутували ногу. Наразі спорт для нього як мотивація жити далі, розповідає чоловік. Він мотивує, бо ти хочеш жити, хочеш рухатися, хочеш ходити, хочеш це. І треба відновлювати свої сили. Ну і дивимося вперед. Це як мотивація, бо хочу піти в гори, наприклад, та все, а то слабкі в гори не ходять. Заняття спортом є своєрідним розвантаженням для ветерана війни Івана Цьомка. Каже, після тривалої реабілітації це те, що повертає його до активного способу життя. Розумію, що не варто зупинятися, попри там будь-які поранення, проблеми там здоров'ям. Але все ж таки старатися реабілітувати себе в першу чергу то для себе, а вже потім вже те, як і для суспільства, через те, що кожен повинен зараз розуміти, що в нас непрості часи і потрібно тримати себе в формі, скажімо так. Тому я тут і стараюся не деградувати, але розвиватися попри всі ці складнощі, які зараз є. Окрім тренувань у спортивному залі, військові відвідують і заняття зі стрільби із лука. Вони є ефективними для відпрацювання концентрації і координації рухів тіла у просторі, розповідає тренерка Катерина. Я бачу, що вони заінтересувалися, що вони хочуть приходити, поки що так по одному разу в тиждень, а потім вже започаткуємо якийсь графік, щоб вони могли долучатися вже більш, давати їм навантаження, а це вже другі луки, друга дистанція, там вже цікавіше, там вже мішені, там вже бажання попасти. Є луки під різні, скажімо так, навантаження, є вже такі луки серйозні, які ми стріляємо, там ми, ведучі спортсмени, а є ті луки, які для початківців. І ось іменно з цими луками працюють військові вже. Декілька військових працюють з більш серйозними луками, бо вони вже зрозуміли техніку. До того ж, у майбутньому військові ветерани матимуть змогу їздити на змагання з адаптивних видів спорту по Україні та за кордон, каже Юрій Гапончук. В перспективі це їздити по Україні, приймати участь у змаганнях, такі як проводить Конюшок з Ростюком. Це відбір в національну збірну на ігри нескорених, де ветеран буде мати можливість поїхати за кордон і представляти нашу країну з тих чи інших видів спорту, говорити про проблеми, які є зараз в Україні, про війну в тому числі, і якби ще раз світу нагадувати про загалом про Україну. Доєднуватися до громадської організації можуть військові ветерани не лише з Івано-Франківська, а й з області. Ліліана Іванічук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.